Товстянка або красула родом з Південної Африки, але ця рослина відмінно адаптується і до наших кліматичних умов. Всього існує більше 300 видів товстянки, і багато з них підходить для вирощування в домашніх умовах. Найбільш поширений вид – товстянка деревоподібна. Її зелененькі округлі листочки зовні дуже нагадують копійки, а масивний звивистий стовбур більше схожий на стовбур дерева, ніж на квітку. Завдяки цій подібності рослина і отримала назву «грошове дерево». Товстянка невибаглива у догляді. Вона має бути посаджена у горщик такої величини, що відповідає розмірам самої рослини. У літній період, коли грошове дерево активно зростає, його слід регулярно поливати, але тільки після пересихання ґрунту. Це приблизно один або два рази на тиждень. У період спокою полив практично припиняється, хоча один раз в місяць, якщо його полити, то особливої шкоди не буде. Вологість приміщення особливої ролі не грає, тому товстянка легко переносить пересушене повітря квартир. Обприскувати рослину не обов'язково, а ось протерти листя від пилу, що зібрався на них – це важливо. Приблизно один або два рази на місяць рослину можна підгодувати готовими добривами для кактусів.